Володимир Укоринський займається наповненням сайту на музичну тематику. За його словами, від лютого цього року йому вдалося відшукати і наповнити сайт інформацією про 130 виконавців і гуртів різних жанрів. Не одна безсонна ніч пішла, тому що інформація шукалася дуже часто якимись фрагментами, крупинками. За фотографіями шукалися, людей розпитувалися, сучасних, там багато з них поза містом. От. І ще багато треба попереду розпитати, бо є, якби є таке внутрішнє бажання ще доповнити цю інформацію до кінця. Марія Юрчак збирає інформацію про художників Тернополя. Збирала інформацію з каталогів, з книг, ходила в фонди, працювала з фондами краєзнавчого та нашого обласного музею та художнього музею. І потім Юра до мене звернувся в січні місяці про те, що будемо запускати такий сайт. І ця робота вже набула більш систематизованого цілеспрямованого характеру під іншим дещо фокусом, бо я працювала вже з біографіями цих митців. Ось. І на сьогоднішній момент, кажу, зібрала я 116 імен і інформацію про них, звісно, вона є в різному обсязі. Про більшість, десь відсотків 90, це є практично повна інформація про митців, а інші – це такі наші загадкові постаті, про яких мало відомо, про їхню творчість, про їхню долю. І тому в цьому є інтерес – шукати далі, знаходити якусь цікаву інформацію і ділитися з нею з тернополянами. Юрій Матеушчук збирає інформацію про тернопільських літераторів. Наразі йому вдалося опублікувати інформацію про 104 літературних діячів Тернополя. Ми просто ходили, вишукували, відсканували бібліотеки, фонди, але все одно біографічних довідок дуже мало, навіть фото дуже важко було знайти. І це все такий процес комунікації, коли ми стосовно кожного письменника дуже скрупульозно до цього підходимо. Ймовірно, можуть бути якісь помилки, і ми якраз хочемо, аби коли люди все це переглянуть, зрозуміли, дали свій фідбек стосовно того, можливо, щось потрібно поправити, можливо, дані з бібліотек, з архівів, з енциклопедії, можливо, є недостовірними. Тому що ми опиралися на дуже багато фактів і джерел, але з іншого боку, їх також треба підтверджувати, але зараз завдяки інтернету все можливо зробити. За словами Юрія Матеушчука, на сайт планують додати ще одну рубрику – історичну базу культурних місць. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини.